У році, що минає, у Хусті вдалося відремонтувати більше одного десятка вулиць. Їх і асфальтували, і вкладали бруківкою. Крім того, активно велися роботи і на тротуарах. Міському бюджету таке задоволення обійшлось приблизно у 35 мільйонів. Однак були залучені кошти з обласного і з державного бюджетів. Про це поінформував хуський міський голова. Також наголосив на тому, що пріоритетом для Хуса буде дорожній ремонт і в наступному році, адже розпочати необхідно продовжувати. Ми повністю завершили в цьому році вулицю Колгоспну, ми завершили вулицю Кирівську, ми завершили вулицю Шутка, ми завершили вулицю Тичину, ми завершили вулицю Ольги Княгині, ми завершили вулицю Маланюка і ще 5-6 вулиць я можу назвати. Це вулиця Колодзінського, це вулиця, де в нас багатоповерхова забудова Слов'янської вулиці, ми повертаємо на багатоповерхову забудову. Також цю вулицю ми заасфальтували. До прикладу, вулицю Косичну ремонтували 2 роки поспіль. Загальна її протяжність – більше 1 кілометра, а вартість брукування – більше 11 мільйонів гривень, з яких близько 2 мільйонів перераховано з Державного фонду регіонального розвитку. Решта – кошти міста. Вже відремонтовану вулицю у жовтні урочисто презентували тамтешнім жителям. Має вона історичну цінність та стратегічний напрям. Адже це одна з найстаріших вулиць Хуста, що сполучає місто з об'їзною дорогою та веде до туристичної родзинки краю – долини Нарцисів. Крім того, цього року завершили вулицю Ломоносова, яку тут називають Малою об'їзною, і повністю відремонтували колгоспну, через яку можна дістатися Хуської об'їзної. Щодо Івана Франка, то тут лишилося ще тротуари вкласти бруківкою, а от асфальтне покриття вже стелене. Це друга частина після пенсійного фонду, після нашого Хуститця і до виходу аж у місто Тячів. Ці роботи ми будемо продовжати на слідуючий рік. Залишилися бордюри виставлені, тротуари лівою стороною, і ця вулиця буде перспективно завершена. Більшість вулиць відремонтовані у Хусті якісно, і тут без претензій від містян. Однак дорожній ремонт принаймні на 2 вулицях залишає бажати кращого. Нарікання місцевих зрозумілі, адже зроблений він на швидку руч. Мова про першу частину вулиці Німецької і другу частину Островського. У міській раді на це відреагували і пообіцяли зобов'язати підрядників усунути недоліки. Якістю роботи я категорично не задоволений. У нас є договір, гарантійні сроки 3 роки, і в мене відбулася дуже серйозна неприємна розмова з керівником цієї структури, і він за свій рахунок писною перекатає цю діляночку роботи, яку він зробив. Це стосується і вулиці Шутка, і це стосується вулиці Островської. Неякісний, мабуть, асфальт і вже не в той час, який ми клали, але я вас хочу запевнити, і ви це зможете легко перевірити, що ці 3 вулиці весною ми за рахунок підрядчика переробимо, переасфальтуємо, переасфальтуємо і таке інше. Люди від цього тільки виграють, тому що слой на Островській вулиці місцями досягає 5 замість 5 – 10 сантиметрів асфальту, і верхній слой, який ми ще покладемо, це тільки на користь мешканцям вулиць, які там живуть, і громаді міста Хуста. Островського робили у 2 етапи. Перший етап був завершений ще 2 роки тому. Цього року мали завершити ремонт до кінця вулиці, що у грошовому еквіваленті становить 1 мільйон 54 тисячі. Однак, як бачимо, кінець осені і початок зими були несприятливі для ремонту, тому результат виявився не таким, який очікувався. Я вас запевняю, що особисто я і наша каденція у листопадневий або в грудневий місяць асфальт в місті Хусті покладатися не буде. На це є період, коли це можна робити, але хочу вам сказати для тих активних критиків, які нас справедливо критикують, я їх підтримую в цьому, що з бюджетними коштами дуже все непросто. Це треба зробити проєкт, треба зробити експертизу, треба отримати ці кошти, провести тендера, підписати угоди. І тут є ціла серія підспудних камнів. Ремонт німецької по проєктно-кошторисній документації складає 1 мільйон 650 тисяч гривень. На сьогоднішній день заасфальтовано лише частину до переїзду протяжністю у 100 з лишком метрів. Після переїзду підсипали дорогу щебенем. Вартість цих робіт – близько 300 тисяч гривень. Однак оплачуватиметься роботи після того, як недоліки дорожники усунуть. Тобто вже наступного року. Щодо каналізації, то Володимир Кащук відповів, що асфальту поки нема на тій ділянці дороги, де вона відсутня. Там поставлені колодязь, де ми приймаємо лівневу каналізацію.
по цьому. А йде мова про другу частину від переїзду, так, там у нас нема каналізації, там ми поміняли повністю газопровод і повністю поміняли водопровод. Тобто ми при зустрічі з мешканцями говорили, що якщо робити це, там треба робити перекачуючу станцію, тому що переїзд підвищення, іде уклон дуже великий в сторону Німецької вулиці, в сторону Тиса. Ми там не можемо нікуди скидувати. І питання, дійсно, це відповідає дійсності, що каналізування, фекальної каналізації там нема. Перебуваючи на Німецькій, ми опитали тамтешніх жителів, як їм ремонт. Кажу, що прекрасно. Тут така була біда, що взагалі грязь, люди тяжко до роботи доїжджають. Таке, ну. Дуже добре. Ото ще раз будуть покривати, навірно. Ще одно буде покриття. Лишили для тротуару місце, та і все. Я думаю, що добре буде. Ой, до цього часу дуже в нас проблема була, що нам вікно каміння на метали, в общем, вікно нам ударило, порохи ужасні. В общем, ми вже задоволені, хоч трошки щось зроблено, ну, що хоча б один слой поставили того асфальту, що вже немає тих уже пилюки тої, і кажуть, каміння в то не скачеш. Мені кажеться, що після морозів ото все буде опять засідати, там, ну, як, ну, кришитися, все. Ото бо треба і до кінця довести. Я рахую, що треба вже тротуари зробити, бордюри поставити, вже щоб було якось, ну, більш якісно. У 2018 році також ремонтуватимуться вулиці. У нас є виготовлено ряд проєктів на асфальтування вулиць, і це вперше. Шу чергу я хочу вам сказати про те, що до центрального стадіону у нас буде йти бруківка. Ліва, права сторона і вулиця Бачинського, Шерегіїв будуть заасфальтовані. Ми концентруємося в цьому. Ми б хотіли розпочати вулицю Чижмаря, вулицю Гойда. Біля лісокомбінату нам потрібно і вулицю Тиху міську. Також заасфальтувати. На це у нас вже є проєкт експертизи. Ще 5 вулиць ми хочемо зробити проєктно-технічну документацію і при можливості і грошах ми можемо це робити. У пріоритеті буде і Львівська. Власне, цей проєкт багатомільйонник. Його реалізація розрахована на 2-3 роки. Однак спершу на ній замінять водопровід та встановлять каналізацію, яка тут повністю відсутня. Тож роботи з дорогами і у наступному році у Хусті вистачить.